Телеканал КРТ представляє. Що було правильного сказано? Ну, перше, дійсно, у нас є зброя, ну, в людей, так? Вона може бути, вона видана, люди її отримують, так як водійські права здають на права на зброю. Вона будь-яка, крім короткоствольної. Вона там гладкоствольна, може бути і нарізна, да, можуть бути обрізи, різні види зброї. Вона вже є. Ми рідко бачимо злочини із застосуванням зброї, яка є легальною в людини. Ми дуже часто бачимо, починаючи від гранати, які рвуться, тому що це зброя, яка взагалі не може бути доступною людям в широкому вжитку, закінчуючи гранатометами, так, і включаючи незареєстровану зброю. Тобто, чорний ринок працює? Офіційний? Працює. Надія Вікторовна, я відповім на це питання. Довго не буду розказувати. Скажу так, як є. Давайте розмовляти язиком фактів. Не так давно мені попалось в СМІ, знову ж там, ну, по нашому регіону, повідомлення від органів внутрішніх справ. В одному із домів, де живуть підприємці, розбійний напад, причому досить жорсткий розбійний напад, вкрали значну суму грошей, ювелірні там прикраси і так далі. В тому числі забрали карабін. Забрали карабін. І тепер сидимо і думаємо. Це дорожче, ніж золото? Ні. Кстати, це дорожче, ніж золото. Чому? Тому що ми не знаємо, де і коли він почне стріляти. Чи життя він забере. Так чи потрібний там той був карабін, котрий потім забере чиєсь життя? Я виходжу, давайте ми розведемо так по сторонам, одне і друге. Кому це потрібно? Народу чи тим, котрі хочуть продавати зброю? Добре, у нас багато дзвінків, я бачу, телефон просто горить, тому будемо зараз ще приймати. Моя думка на цю тему. Перше, для того, щоб наша країна була готова, так як нам говорив саме із Харківської, да, області, з села, коли дзвонив чоловік, розповідав історію, і ще попередній, говорили, ні, якраз таки з Покровська Олексій, який говорив про те, що навіть поліцейський колись говорив, що ми дійдемо до того, щоб зброя в людей була, то що хочу сказати? Швейцарія – країна, з якою ніхто не воює. Тому що, так, у них не так багато мільйонів населення, але все воно озброєне. Це означає, що вся країна, тих 5 мільйонів, але це 5 мільйонів армії. В Китаї армія 2 мільйони. Всього лише. Навіть Китай не піде воювати з Швейцарією, ну, звичайно, якщо це буде в прямому бою, а не покриття там авіацією і ракетами. Тому що все населення країни знає, як користуватися зброєю. Воно знає, які зберігати, воно знає, які повинні бути сейфи, щоб ніхто не викрав разом з золотою обручкою ще й карабін. Тому вважаю, що рано чи пізно ми все одно будемо підходити до такої ситуації.